Ми хочемо жити. Наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не надто багато простору для компромісу. Ці слова важкі для своєї країни час сказала 4-й прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр, яка, до речі, була родом з України. Впевнений, ці слова дуже яскраво говорять і про ситуацію в нашій країні. За останні вихідні наші хлопці погибли на сході України. Російські терористи обстрілюють наші позиції на Світлодарській дузі. Це та реальність, в якій країна живе уже третій рік. Це героїчний опір Збройних сил України проти російських загарбників. Державний бюджет воюючої країни повинен бути спрямований передусім на потреби армії. Не менше 5% валового внутрішнього продукту повинно бути спрямовано на оборонну промисловість, на розробку вигляду нової зброї, на посилення армійського забезпечення, на підняття заробітних плат військовослужбовцям. Це те, що запроваджував уряд Яценюка і повинен продовжити чинний уряд. Ми не відступимо від цього. Потреби української армії у ці часи понад усе. Куди подівся ваш патріотизм, колеги? Адже політичні сили, які були обрані до парламенту після Майдану, які присягали народу повернути вкрадені Януковичем кошти, не голосують за їх повернення через режим спецконфіскації. 5 разів парламент провалював закон. Але Народний фронт стояти на своєму. Закон про спецконфіскацію повинен бути прийнятий, вкрадені гроші повернутися в бюджет. Гроші Януковича мають працювати на оборонний комплекс, повинні піти на соціальні пільги. І сьогодні наші колеги зареєстрували законопроект, яким передбачається, що 1,5 мільярда доларів, які уряд Яценюка заарештував понад 2 роки тому, будуть повернуті в бюджет і одразу ж будуть розподілені. 50% на оборону та національну безпеку, а 50% на підвищення соціальних стандартів.